Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко. У цьому випуску дивіться про таке. Близько 400 тернополян прийшли попрощатися із загиблим бійцем Айдару Іваном Дедюхом. Понад 1,5 мільйона гривень мають повернути абітурієнтам Тернопільщини, які оплатили пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Тернополянин Юрій Вербовецький у День архітектури розповів, як розробив проєкт реставрації Збаразького замку. У Тернополі попрощалися з бійцем Айдару Іваном Дедюхом, який загинув поблизу Старогнатівки на Донеччині. На панахиду, яка відбулася на театральному майдані, прийшли близько 400 тернополян, розповіла речниця обласного військомату Олена Величанська. Як прощалися з Іваном Дедюхом? Дивіться. Іван Мирославович під час військової служби ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе усю повноту відповідальності у будь-яких умовах. Шановуємося, покидаючи усопшого раба Божого, воїна Івана. Попрощатися з Іваном Дедюхом приїхав його побратим Григорій Кухар. З Іваном воювали в 128-й бригаді, 14-15 рік. Ми були на одній позиції, разом наряди ходили, разом воювали. Надійний, справжній тернопільський хлопака, безвідмовний просто. Честь хвала таким хлопцям. Тернопільська волонтерка Христина Фетіса показує фото, які зробила під час останньої зустрічі з бійцем. Тиждень тому були в нього на позиціях. І от є така фотографія, він такий був задоволений, щасливий, що от ми до нього приїхали. Дуже позитивна людина насправді, емоційна, добра, щира людина. Воював, потім, коли приїжджав між тим, коли підписував контракти, він постійно допомагав. Завжди ми чомусь зустрічаємо найкращих. Єдине, що мене турбує сьогодні, чи гідні ми, чи гідна Україна подвигу Івана Дедюха, багатьох інших, хто поклав свої голови за мир в Україні, за те, щоб Україна існувала. Поховали Івана Дедюха на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іван Дедюх народився в Тернополі, вчився у 28-й школі. Йому було 37 років. На Донбасі воював з 2014-го. Був сержантом 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Збройних сил України. Загинув 27 червня. Сьогодні на Тернопільщині оголосили День жалоби. В області приспустили державні прапори України на будинках. Більше 1,5 мільйона гривень мають повернути абітурієнтам Тернопільщини, які оплатили пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Це 142 гривні за кожен оплачений предмет. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, ці кошти мали б піти на облаштування пунктів тестування, але через те, що пробне знову провели онлайн, гроші не використовували. Повертатиме гроші Міністерство освіти через відділення банку. Тернополянка Віка Середня склала пробне ЗНО і звернулася до одного із відділень банку, щоб повернути кошти. Сьогодні я прийшла до Приватбанку дізнатися, коли мені повернуть кошти, оплачені за пробне ЗНО. Тому що саме сьогодні ОМОН спільно з Приватбанком починають повертати кошти учасникам пробного ЗНО. У мене вже є карточка від Приватбанку, мені у банку сказали зачекати трішки, ну і вони, звичайно, повернуть мені кошти. А я вважаю, що повернення коштів все-таки справедливо, хоча я знаю, що багато було потрачено і сил, і роботи на те, щоб створити зошити, на те, щоб створити завдання, але все-таки учні платили за атмосферу, якої
на жаль, із-за вірусу не було. Начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома каже, гроші мають виплатити до 1 грудня. Учасник, який був зареєстрований, має особисто прийти до банку з своїм паспортом або ID-карткою і своїм унікальним кодом. Учасник знову може прийти до Приватбанку і мати карточку, на яку саме будуть надіслані кошти. Ні мама, ні тато цих коштів забрати не може. Тому ті учасники, які є неповнолітніми, вони також можуть мати карточку Приватбанку, вже зареєстровану карточку. Через Приват24 можуть зареєструватися і не потрібно звертатися до банку, а ці кошти надійдуть на ту картку, яку вже учасник пробного незалежного оцінювання має. Нагадаю, пробне зовнішнє незалежне оцінювання відбулося 15 і 17 червня на Тернопільщині. На нього зареєструвалися 11 тисяч 795 осіб, розповів відповідальний за ЗНОВ області Юрій Шанюк. На відшкодування коштів учасникам пробного тестування в Україні виділили 52 мільйони 450 тисяч гривень. Це кошти з фонду боротьби з COVID-19, розповів міністр фінансів України Сергій Марченко. Відсьогодні можна змінювати адресу для голосування на місцевих виборах, які мають відбутися 25 жовтня. Цьогоріч це можна зробити онлайн, каже начальниця Тернопільського відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда. За її словами, в попередні роки цей електронний сервіс не працював. Виборці, які проживають не за місцем реєстрації, можуть змінити виборчу адресу. Для цього необхідно прийти в відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради на Листопадову 5 або зайти на сайт Державного реєстру виборців, кабінет виборця і таким чином змінити собі виборчу адресу. Написати заяву в паперовій або електронній формі і додати документ, який підтверджує місце проживання особи. Це може бути договір оренди житла, документ на право власності, довідки про підприємницьку діяльність. Всі зміни виборець може пройти через електронний кабінет виборця, який знаходиться на сайті Державного реєстру виборців. Перше, що має виборець зробити, це перевірити, чи є він в реєстрі. Якщо його немає, написати заяву про включення і далі вже відповідно міняти адресу, міняти ідентифікаційні дані і все, що він забажає. Для цього необхідно мати комп'ютер з сайтом і електронний цифровий підпис. Подати документи на зміну виборчої адреси можна до 9 вересня, каже Ірина Бурда. За її словами, минулоріч у Тернополі змінили свої виборчі адреси майже 1800 осіб. Виборців у Тернополі – 184 тисячі. За словами виконавчого директора регіонального відділення Асоціації міст України Ігоря Гірчака, на цих виборах обиратимуть голів 55 об'єднаних територіальних громад Тернопільщини. 11 жителів області підтвердили коронавірус за добу, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли 7 людей в Тернополі, 1 особа в Тернопільському районі і 3 у Лановецькому. Серед них дитина і медичний працівник. Також від ускладнень померла людина, яка хворіла на COVID-19, каже Володимир Паничев. Це людина з Бережанського району. Вона обстежувалася в зв'язку з необхідністю планової госпіталізації. Людина із супутньою патологією. Вона була госпіталізована до однієї з лікарень міста Львова, де попередньо отримувала медичну допомогу. На жаль, ми підтвердили з попереднього відібраного матеріалу наявність фрагментів РНК вірусу COVID-SARS-2, але людина буквально через декілька годин після поступлення до закладу померла. Вікова структура захворілих серйозних змін не зазнала. Кількість захворілих медиків збільшилася на 1 і складає загальну цифру 336. Вибачте, загальне число. 336 медичних працівників. За словами Володимира Паничева, за добу методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 112 людей. Всього цим методом в області обстежили 23 тисячі 707 осіб. Це дослідження допомагає виявити COVID-19 у перші дні інфікування. Загалом від початку спостереження в області зареєстрували 1930 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них одужали 1160 людей. Кількість летальних випадків від початку пандемії на Тернопільщині – 20.
29. Нова поліцейська станція запрацювала у селищі Гримайлів Гусятинського району. Двоє дільничних офіцерів поліції обслуговуватимуть 10 тисяч осіб, які проживають у Гримайлівській об'єднаній територіальній громаді. Про це сьогодні розповів один із дільничних Іван Тресирука. За його словами, раніше за допомогою до поліцейських жителі громади їздили до Гусятина, це за 40 кілометрів від Гримайлова. Дільничним офіцером поліції СМТ Гримайлів я вже працюю тривалий час. Люди, які тут проживають, та окружний сіл, добре мене знають. Ми на даній станції будемо приймати громадян, які будуть звертатись з своїми проблемами. Також у нас є автомобіль, яким ми можемо зреагувати скорше на будь-яке повідомлення, чи правопорушення, чи будь-який злочин. Наші села, які відносяться до Гримайлівської зони, вони дуже розкидані і сполучення дуже досить таке важке. І людині, звичайно, зручніше приїхати сюди, звернутися сюди до поліцейських, аніж звертатися і їхати в Гусятин. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, Тернопільщина – перша область, де почали створювати поліцейські станції. На сьогодні їх на Тернопільщині 28. Тернополянин Юрій Вербовецький працює архітектором 28 років. Розробляє проєкти реставрації пам'яток архітектури. Чоловік каже, разом з колегами створив більше 20 проєктних робіт для реставрації історичних будинків, замків і костелів Тернопільщини. Серед них замки Чорткова, Золотого потоку, Скала та Вишнівця. У День архітектури з Юрієм Вербовецьким поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Це Збаразький замок, який знаходиться на території Державного історико-архітектурного заповідника. У 1994 році Юрій Вербовецький почав робити проєкт реставрації цього замку. За його словами, реконструкція тривала до 2019 року у понад 10 етапів. Перший – відтворення дерев'яних воріт в'їзної вежі 17 століття. Ми вивчили багато аналогів, які ворота розроблялись, як вони оковувались і який малюнок у кутя був. Фішка в тому, що вони стоять на автентичних завісах. Ворота виконували оборонну функцію, тому, звісно, що вони проєктувалися потужними, мали величезну товщину. Залишились тільки завіси, і от ми бачимо, до речі, один з елементів, тобто вони мали вище саме кріплення. Одним з наступних проєктів це було реставрація і відтворення криниці. Насправді ми бачимо самий отвір і саму глибину криниці автентичну, а от верхня її частина вона була втрачена. Але коли розроблявся проєкт і розроблялось пониження і відновлення оцього подвір'я замкового, тоді віднайшли фундаменти навколо, власне, круглої криниці. Ну і стало питання, що такі фундаменти не виникли просто. Значить, вона мала обов'язково це накриття. Ми вставили до конкретних прив'язок на цих фундаментах певні конструкції. І таким чином ми з'ясували, в якому місці саме було колесо, яким крутили, щоб піднімати воду. І, власне, знайшли ці вузли, тому змогли запроєктувати саме такої величини. А це хід до замкової криниці, який нещодавно розчистили. Тому що насправді він був настільки замовлений, що неможливо було пройти до кінця. Але наразі цей підземний хід, ми знаємо, що він потрапляє точно до криниці. Він і приховує багато таємниць, тому що тут є деякі залишки фундаментів, деякі залишки фрагменти стін, які на сьогоднішній день ще не встановлені. Перед тим, як розробити проєкт, Юрій Вербовецький разом з архітекторами досліджували споруду з допомогою архівних документів та світлин. Причому настільки ми вивчаємо об'єкт, що ми знаходимо в ньому різні етапи перебудови. Тобто ми навіть в тих місцях, де потрібно, знімаємо штукатурку, вивчаємо кам'яну кладку і знаходимо місця стиків якихось пізніших прибудов. Відповідно, вивчається будівельна історія, що є найдавніше в цій будівлі. І тоді на основі тих досліджень вже починаємо творчо працювати. Італійський двір всередині замку відновити не вдалося, каже Юрій Вербовецький. За його словами, раніше тут був палац піонерів і будинок культури. Це був великий хол, який починався від перших дверей до оцієї останньої стіни. І ніхто не знав і не уявляв собі, що було насправді. І коли ми почали розкопувати, власне, історію цієї будівлі, коли ми знайшли проєкт Вінченцо Скамоці, коли почали співставляти з цими елементами, які тут залишилися, то виявилося, що в цій частині це був внутрішній італійський дворик.
Юрій Вербовецький показує камінну залу з Бараського замку. Каже, щоб відтворити приміщення, вивчали архівні документи і використовували автентичний матеріал. Ми вичислили, в якому місці знаходився камін, в якому місці були двері вхідні в різних приміщень. Особливістю таких приміщень, як зараз у цього ренесансного, це було анфіладне планування. Тобто на той час це був престижний елемент, коли князі приводили своїх гостей і ходили по всьому палацу, перетікали з приміщення в приміщення, щоб показати свою велич, свої досягнення і своє багатство. За 10 років Збаразький замок відвідали близько півмільйона туристів, розповів заступник директора Національного заповідника замки Тернопілля Володимир Чайка. Ми з вами знаходимося в найбільш відвідуваному місті. Це є підземелля Збаразького замку. Реставрували паралельно з іншими приміщеннями. Звичайно, вона ще не закінчена. Ми хочемо зробити от так, як воно було колись, що з підземелля можна було потрапити до бійниці. Ці мури, які зараз ви бачите, це вони були з самого початку будівництва Збаразького замку. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У День архітектури відзначають відповідно до указу президента України від 17 червня 1995 року. На Тернопільщині працює більше 150 архітекторів, четверо з яких мають звання заслуженого архітектора України, повідомив начальник обласного управління містобудування та архітектури Володимир Харченко. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.